Чого ще очікувати від наших політиків до виборів та й після них? Давайте обговоримо з нашими гостями. Микола Скорик, народний депутат, який представляє опозицію. Добрий вечір, пане Микола. І політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю. Дякую, що завітали також. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. От коментуючи з'їзд по висуванню президента Петра Порошенка, ви сказали, що йому, ну, давайте приблизно точно процитую, що йому вдалося продемонструвати єдність регіональних еліт, хоча б хитколи все ж таки єдність. І взагалі сам формат цього зібрання мав показати, що за президентом все суспільство. Чи справді це вдалося, чи справді це так, чи це просто була така, знаєте, ефектна телекартинка? Картинка була, звичайно, як я сказав, хитка, але принаймні такий тимбілдинг для державного апарату, що є президент, який висувається, і давайте будемо підтримувати. З регіональних лідерів ми бачили там тільки мера Дніпра Філатова, який публічно за нього виступив. Але інших ми так, деякі все ж таки відмовились. Ми бачили відеозвернення Кличка. Кличка бачили. І в даному випадку багато в чому залежить від регіональних еліт, але подивимось, наскільки воно в дійсності буде дієвим. Тому що все ж таки регіональні еліти теж бачать такі низькі рейтинги діючого президента поки що. І вони теж думають, там, да, в кого ми будемо грати. І тому в даному випадку це, звичайно, спрацьовує, це з'їзди, вони спрацьовують як такий тимбілдинг для того, щоб, ну, ми впевнені в своїй перемозі, йдемо туди. Але як воно буде в дійсності насправді, знаєте, у нас телевізійна картинка часто відрізняється від того, що реально в житті відбувається. І від того, що відчувають і про що думають люди. Так, звичайно. Пане Микола, опитування останні показує, що більшість українців вважає, що справи у державі йдуть у неправильному руслі. Проте, владна команда все ж таки розраховує на значний успіх на цих виборах. Як ви вважаєте, та ще й не тільки на президентських, ще й на парламентських восени. Це реалістичні розрахунки, як ви вважаєте, чи ні? Ну, ви знаєте, я думаю, що український народ дуже мудрий, і він добре бачить, що відбувалося останні 5 років. Він добре бачить, що відбувається на сьогоднішній день навколо нього, що відбувається в країні в цілому. Я думаю, що це однозначно намагання зробити добру міну при поганій грі. Якісь здобутки влади, ну, як на мене, досить важко буде показати. Влада намагається загнати ситуацію передвиборчої кампанії в парадигму «Віра, армія, мова». Ми бачили в листопаді, коли були намагання зробити воєнний стан в країні, щоб відтермінувати вибори. Зараз ситуація з тиском навколо Української православної церкви. Влада, яка грабувала країну 5 років, прикриваючись війною, влада, яка довела людей до зубожіння, яка не в змозі вирішити жодної проблеми держави, яка знищує медицину, освіту, в цілому державу, я вважаю. Я думаю, що перспективи у них немає, хоча намагання з їх сторони будуть, і в першу чергу це намагання будуть наступні. Це намагання зробити фальсифікації на виборах, намагання використати адміністративний ресурс. І ми бачимо, по всій країні вже будується система підкупу голосів виборців на фоні зубожіння наших громадян. Вони будуть намагатися реалізувати і цю технологію. Одне питання наступне для вас обох. Цікава думка як експерта і як безпосереднього учасника подій. Наступного тижня голосування щодо зміну курсу на НАТО і ЄС. Потрібно 300 голосів. Так, я вже про це щойно глядачам сказав. Як ви вважаєте, чи вдасться зібрати ці 300 голосів? І які пристрасті будуть вирувати через це питання в Раді наступного тижня? Ну, я не думаю, що великі пристрасті. Ну, це, знаєте, скоріше за все, голосування відбудеться. Чому? Тому що проголосувати за зміни Конституції, яка обіцяє там теоретичний вступ в ЄС, тому що це просто популярна тема. Там десь 40% населення України готові там голосувати за ЄС. Ну, це ж не займатися соціальними питаннями. Соціальними питаннями за такі короткі, нереально вирішити. Тому у нас часто, давайте ми щось таке достатньо декоративно проголосуємо, зробимо і так далі. Тому що все ж таки вступ в ЄС і там в НАТО більш контроверсійне питання.
воно потребує дуже багато зусиль. Це і реформування, це і боротьба з корупцією і так далі. Це важче зробити. Тому з гарними реформами, я перекладу для глядачів, можна вступити і без декларації курсу. І жодна країна, яка вступала, не вносила це. Пане Миколе, як ви вважаєте, 300 голосів вдасться набрати? Наскільки палким буде тиждень? Ви знаєте, для мене це перша каденція в перебуванні в Верховній Раді, вже п'ятий рік. І от я бачу, що для того, щоб прийняти щось непотрібне абсолютно, у влади завжди вистачає голосів, влада завжди може і вважає, що може порушувати регламент, йти проти здорового глузду, проти логіки і так далі. Я думаю, що то, що це питання буде вноситися і воно має вірогідність на прохід, це однозначно так. Я повністю згоден з шановним експертом стосовно того, що жодна країна, яка вступала в ЄС, не записувала це в Конституцію. Ситуація в ЄС і НАТО – це абсолютно різні організації, і їх потрібно розглядати окремо. Ситуація з ЄС, весь світ зараз спостерігає, як відбувається ситуація з Великобританією, і що з Брекзитом відбувається. Нам чітко сказали лідери ЄС, що нас там на сьогоднішній день не чекають. І це абсолютно декларативна буде заява, не потрібна, знову ж таки, для Конституції. Що стосується НАТО, то взагалі я вважаю, що це потрібно вирішувати виключно на референдумі. Ця ситуація, знову ж таки, НАТО чітко дає меседжі про те, що вступити до НАТО може тільки країна, яка не має ніяких територіальних спорів. Тобто звідси головними, скажімо, підтримувачами ситуації з мирним вирішенням ситуації на Сході має бути прихильники саме цього вступу до НАТО, тому що вступити до НАТО може тільки країна, у якої немає ніяких проблем з територією і військових конфліктів. Наша думка зрозуміла. Тобто наш шлях, я вважаю, для України – це вирішення конфлікту на Донбасі і тільки через референдум, тільки спитавши людей, тільки таким чином. Зрозуміло. Давайте ще на одну тему поговоримо. 11 мільярдів доларів торік переказали в Україну заробітчани. Про це відзвітував Нацбанк. Фактично, саме пересічні українці, які працюють за кордоном, є найбільшими інвесторами в нашу країну. До речі, цього року очікується певне скорочення таких фінансових потоків. У Нацбанку це пояснюють змінами міграційних тенденцій у Європі. Простіше кажучи, для українців буде менше можливості заробити. А що цьогоріч точно не зміниться, так це боргова політика держави. От лише один красномовний приклад. Протягом січня Міністерство фінансів провело 4 розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Загалом позичили майже 42 мільярди гривень. Тобто 1,5 мільярда доларів нового боргу лише за місяць. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Микола Скорик, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя», і Тарас Загородній, політичний експерт. Тарасе, бачимо, що держава продовжує активно позичати гроші. Взагалі, таке враження складається, що це, напевно, знаєте, як основний напрямок роботи Міністерства фінансів. Чи зміниться це після виборів, чи так і буде продовжуватись? Як ви вважаєте? В залежності від потреб. В дійсності, в залежності, що вони позичають. Якщо все ж таки внутрішній ринок, це не так небезпечно, тому що коли ми позичаємо там під 10% на зовнішньому ринку, це в дійсності не ринкові. Стосовно того, що Нацбанк говорить, що зміни, вони приховують дійсності реальність. Реальність в тому, що люди просто починають виїжджати сім'ями за кордон. І менше пересилати, вже нема кому пересилати. І тоді нема кому пересилати. Це небезпечна тенденція. Це означає, що це нинішня міграція, вона така, з кінцями те, що називається. А в Європі задоволені. Вони нам нав'язали в дійсності невигідну угоду про вільну торгівлю, вбивають нашу промисловість, людей немає робочих місць, вони їдуть працювати в Європу, а потім вони товари нам просто присилають до нас, які зроблені теж руками наших заробітчан. І, звичайно, що вони задоволенням приймають цих людей, бо вони працюють за меншу заробітну плату поки що, так? І з задоволенням, що ви приїжджаєте з самим. І це, звичайно, велика небезпека, бо в дійсності нас врятують нашому платіжному балансу тільки гроші заробітчан. Але ця тимчасова тенденція, коли говорять, що це добре, я вже це дуже погано, тому що ми не маємо ресурсів для відновлення нашої економіки. І з цим треба боротися, а не спостерігати, радіти з того, що стільки грошей. Відновлення
промисловості в першу чергу, припинення політики деіндустріалізації нашої країни, менше слухати розмов, що аграрний сектор нас врятує, де не врятує, це сировина називається, що буряки вирощувати. В 19 столітті від цього вже відмовлялися. Тому в даному випадку боргова політика теж повинна бути зважена. Сподіваємося, що вона буде більш виважена. Ну, принаймні, в Мінфіні я хоча б бачу ознаки боргової політики. Вони де-факто зараз розгрібають те, що у нас пане Микола, а як ви вважаєте, що буде з МВФ після виборів? Чи вдасться після виборів переглянути ті умови, під які ми зараз беремо кредити? Бо там же ж повний набір сюрпризів для простих українців від обмеження соціальних виплат до підвищення тарифів. І ще одного. Лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко чітко про це сказав, що після виборів ми однозначно повинні змінити, вести перемовини про зміну угоди з МВФ. Тому що те, що зараз відбувається в угоді з Міжнародним валютним фондом, це однозначно знищення української держави. Головні умови, які вони висувають на сьогоднішній день, ну, зараз ми бачимо тарифи, які зросли за останні 5 років більше, ніж на 1000%. На газ, на опалення на 1200 і так далі. Можна довго перелічувати, що відбувається. Але от декілька цифр. От ми говорили про зовнішні борги. Ця влада взяла країну з боргами 569 мільярдів гривень. І коли вони кажуть, що вони начебто в цьому бюджеті вони мають виплатити 400 мільярдів гривень боргових зобов'язань, тобто це 40% всіх видатків бюджету за 2019 рік, то боргові зобов'язання на кінець року будуть становити 1 трильйон 300 мільярдів. Тобто борги набираються величезними темпами. Саме така цифра, Олексій. 1 трильйон 300 мільярдів гривень – це буде зовнішній борг України. І для того, щоб дійсно виходити з цієї ситуації, ми маємо піднімати власну економіку. А коли такі цифри, коли 11 мільярдів гривень нам надсилають заробітчани, то ми повинні зрозуміти, що для того, щоб зростав ВВП, є прості механізми зростання ВВП. Воно може зростати чи за рахунок демографічного зростання, як це відбувається, в країнах Азії, чи за рахунок підвищення продуктивності праці. А у нас немає ні того, ні іншого. І абсолютно декларації, які не можна виконати. Те, що дійсно ми маємо підіймати наші провідні галузі, це однозначно. Але для цього повинні бути певні кроки, а їх немає, а є тільки знищення цих провідних галузей. Дякую, пане Микола, зрозуміла ваша думка. Микола Скорик, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя», Тарас Загородній, політичний експерт, відповідали на моє питання. Дякую вам за участь у програмі.